У Сєвєродонецьку зникла алея пам'яті загиблих на виробництві. Нагадаємо, її навесні 16-го виселили держслужбовці. Тоді ж обіцяли доглядати за деревами, поливати їх та саджати нові. Минуло півроку, а про алею пам'яті на згадку тільки відео. Чому так вийшло, дізнавалася Наталія Войнова. Ці кадри зняті півтора роки тому. У пам'ять про загиблих на виробництві висаджували дерева. Тоді співробітники головного управління держпраці в Луганській області на камеру обіцяли дбати про алею безпечної праці та подальше озеленення. Наше управління вийшло з пропозицією в міст посадити алею безпечності. Міст це підтримав і в честь Всемирного дня охорони труда і дня окружаючої середи ми вирішили заложити алею безпечності, яку будемо потім продовжувати. В цих мероприятиях ми вирішили зробити посадку дерев. Це перше. Как вы видите, вы присутствуете здесь, и вы видите, мы же свои обещания мы выполнили. Сьогодні від алеї безпечної праці лишився тільки пам'ятний знак. Анатолій Петрович часто гуляє у цьому сквері з онуком. Каже, коли саме саджанці зникли, навіть не помітив. Не помітив. Я не знаю, навіть коли вони були, що. Без поняття. От ви сказали, я зараз тепер смотрю, що їх нету. А були вони тут чи ні, я не знаю. В управлінні держпраці запевняють, за деревами доглядали. Всі, які живуть в Сєвєродонецьку, іноді приїжджали і в засуху навіть привозили, там в каністрах воду поливали. Ми хотіли, щоб парки наші в місті Сєвєродонецьку, ну і взагалі по всій області, существували, в них гуляли діти, а в итоге вийшло, що гуляють люди з собаками. Собаки пообрывали, покусали эти деревья. Мы посмотрели, уже было поздно что-то делать. Вины нашей я не вижу. Мы деревья посадим новые. Нові дерева планують висадити весною. Наталія Войнова, Сергій Іванов, Олександр Буряк. Події.